частини 6. Під час дії воєнного стану досі, які підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених статтями 109-114 прим. 2, 258-258 прим. 5, 260-261 перша, 437-442 Кримінального кодексу України. За наявності ризиків, зазначених у статті 177 цього кодексу, застосовується запобіжний захід тримання під вартою. Тобто це безальтернативна вимога закону. Також прокурорами погоджено клопотання слідчого про відсторонення підозрюваного від посади терміном на 2 місяці. Подальшому, відповідно до закону, цей термін може бути продовжений відповідно до нового клопотання. Обидва клопотання в установленому законом порядку вручені підозрюваному та направлені до розгляду до Октябрського районного суду міста Полтава. Наразі один із слідчих суддів, якому визначено розгляд цих клопотань, заявив самого відвід. Зазначу, що в установленому порядку розгляд клопотань доручено іншому слідчому судді. Згідно з нормами Кримінально-процесуального кодексу України, розгляд клопотань відбувається у наступні строки. Клопотання про обрання запобіжному заходу у вигляді тримання під вартою розглядається судом невідкладно, але не пізніше 72 годин з моменту надходження клопотання до суду. Клопотання про відсторонення від посади не пізніше 3 днів з дня його надходження до суду. Знаю, що вас цікавить також питання, а що буде, якщо всі слідчі судді заявлять самовідвід. Відповідно до процесуального законодавства, у разі неможливості визначення слідчого судді у відповідному суду, місцевий суд виносить до апеляційного суду мотивоване подання про передачу клопотання для розгляду до іншого суду. Таке подання розглядається невідкладно, але не пізніше 24 годин з моменту його надходження. Дякую за увагу.